Добрий ранок. Добрий ранок. Програма «Саба» на телеканалі АТR. Говоримо про найактуальніші, найцікавіші події в Україні та світі. Вітаємо мого наступного гостя. Це Сергій Шабовта, експерт з питань безпеки. І будемо обговорювати досить вражаючу тему наразі і жахаючу багато населення України. Це принаймні за вчорашніми подіями поліція порушила справу за фактом стрілянини у приміщенні нацлотереї, внаслідок якої загинув працівник однієї з охоронних компаній. Також біля будівлі Святошинського районного суду сталася стрілянина, в результаті чого поранення отримала одна людина. Також вчора у Харкові була поранена жінка і її онук. Коли жінка намагалася прибрати невідомий пакет зі сходів, вибухнула саморобна граната. От про обіг зброї, незареєстрованої зброї у населення України будемо з вами говорити. І я б хотіла попросити сюжет з цього приводу. – 10 січня. Одеські поліцейські затримали 31-річного місцевого жителя, що намагався продати вогнепальну зброю і боєприпаси, які перебувають у обмеженому обігу. Було виявлено декілька одиниць бойової вогнепальної зброї, з яких один револьвер, декілька окремих частин бойових пістолетів, велику кількість набоїв, а також численну кількість запасних частин, необхідних для виготовлення боєприпасів. 15 січня. Поліція Тернополя вилучила у місцевого жителя вибухові речовини та предмети Другої світової війни. У домоволодінні чоловіка поліцейські виявили майже 600 набоїв, гранати, близько 2 кілограмів пороху та 40 грам тротилу, магазини до пістолета, пістолет-кулемет, предмет схожий на магазин для ручного кулемета, сигнальну ракету. 19 січня у Одесі здійснено збройний напад на поліцейських. На місці події поліцейські виявили вогнепальну перероблену атипічну зброю, а з часом був виявлений і міні-цех по її виготовленню. Крім цього, у сумці, яка знаходилась на тілі загиблого стрілка, виявлено 4 осколкові гранати. 25 січня. У Павлограді Дніпропетровської області місцевий житель зберігав у своїй квартирі вогнепальну зброю, що надходила від його знайомих, які систематично відвідували район проведення антитерористичної операції. Під час обшуку у помешканні було вилучено 3 автомати Калашникова, обріз мисливської рушниці, 5 гранат із запалами до них, тротилову шашку, близько 500 набоїв різного калібру та глушник. 26 січня. У Дніпрі місцевий мешканець зберігав та збував через інтернет майже 60 самозарядних пістолетів. Під час обшуку в автомобілі підозрюваного та за його місцем мешканням було виявлено 57 пістолетів та 75 патронів травматичної дії. Пане Сергію, от наразі ми бачили невеликий перелік тих затримань, які були у січні. Як ви розцінюєте ситуацію з незареєстрованою зброєю на руках у громадян? Ви коли анонсували сам перший матеріал, ви використали слово «жахливо», і я абсолютно вас в цьому підтримую, бо це жахіття сьогоднішнього дня для України. Це, на жаль, вже і такий печальний тренд відносно цілої Європи, оскільки той рух незаконної зброї, яка існує на сьогоднішній день, той неймовірний трафік, який бачать фахівці і оцінюють експерти, він вже давно вийшов за рамки тільки України. І, на жаль, сьогодні Європолом, в тому числі, Україна розглядається як один із поставників незаконної зброї в різні регіони Європи в тому числі. Витоків чимало. Давайте треба чесно визнати, що починаючи ще з листопада-грудня 2013 року, коли масово захоплювалися і військові частини, і частини органів внутрішніх справ, в першу чергу це стосувало Західної України, де досі, до речі, невідомо для експертного, скажімо, середовища, де і для суспільства, скільки там уйшло на сторону, в чиїхось руках досі ця зброя залишається. Ну і сам військовий конфлікт, який породив не тільки неймовірний поток трофейної зброї. Я хотів би дуже чітко це нашим глядачам сказати. На жаль, ми розуміємо, і я чимало бачив аналітики, навіть спілкувався особисто з інсайдерами, які розповідали про те, що зброя
почала попадати масово на ринок, навіть не через якісь поля там битв чи якихось бойових конфліктів, а і просто прямо з частин, через склади, через все інше списували як використано. І все це йшло навіть в заводських укупорках, йшло на ринки, на продаж і так далі. На жаль, зрозуміло, я закінчую саму ідею, що на сьогоднішній день це неймовірна проблема суспільства, яку зусиллями тільки правоохоронної системи поки що вирішити не вдається. Є от факти того, що навіть походження зброю різного походження можна придбати навіть в інтернеті. Вам відомі такі факти? Ну, звичайно, так. Ви навіть тут з посиланням на той матеріал, який ви показували, це вже взагалі, чесно кажучи, абсолютно безглузді дії, коли вже люди закамуфльовано, звичайно, на якихось закритих ресурсах. Тобто той, хто шукає, він знаходить, скажімо так. Ну, взагалі, сам, знаєте, такий термін «чорний ринок», він же існує. І він пропонує, зрозуміло, що ніхто ж по ринку там Троєщинському, наприклад, не ходить і не питає, там, кому гранатку, знаєте. Такої анекдотичної ситуації, зрозуміло, не існує. Але якщо є попит, а він, на жаль, існує, враховуючи криміналізацію українського суспільства, враховуючи те, що зброя, вона завжди витребана, в тому числі і в тій же Європі, де по оцінках Європолу зростання організованих злочинних угрупувань зросло з 2016 року з 3600 до 5000 з гаком в 2017 році. Вся ця маса криміногену, вона потребує зброї. І коли є такий шалений попит, то знайти вже інформативні канали, як донести, що десь є продаж, це не така складна задача. Війна, на вашу думку, військова ситуація в Україні, яка відбувається, вона сприяє загостренню криміногенної ситуації в Україні? Олександра, вона не може не впливати на ситуацію, хоча б тому, що в значній мірі ресурс всієї силової і, в першу чергу, правоохоронної системи все ж таки має реагувати, він в значній мірі відтягнути саме на події безпосередньо в зоні військового конфлікту і тої буферної зони, тому що саме буферна зона, вона в першу чергу неймовірно криміналізована. Чимало ті, хто звільнився, ті, хто пішов з добробатів, вони навіть не стали шукати собі долі в поверненні там на свої місця, де вони проживали до того, а залишились там, готові приймати участь або в рейдерських захопленнях, або в інших формуваннях, які в той чи інший спосіб можуть бути проплачені по різних мотивах. І там, до речі, питання, я чимало зіткався, це інсайдерська, як правило, закрита інформація. Питання не стоїть, хлопці, чи є у вас зброя. Питання лише в тому, яка потрібна зброя. Тому що є схованки, на жаль. Тому треба зрозуміти, що навіть не вся зброя тільки на продаж іде. Вона залишається для свого використання. І, можливо, зрозуміло, що вона зберігається саме для кримінального призначення, а не для якихось там високих цілей і задач. Чи відомі вам випадки транспортування зброї через державний кордон України? Я скажу, що багато разів перекопуючи, скажімо так, офіційні інформаційні заяви або щось, ми пам'ятаємо, як намагалися, ви пам'ятаєте, здається, мені в минулому році звинувати там іноземці, які нібито там оцінював закупівлю, його там затримали прямо на кордоні. Всі прийшли до висновку фахівців, що це більше було схоже на фейк. Я думаю, що система контрабанди, яка існує десятиріччями на західних кордонах України, вона настільки налагоджена, що і зброя достатньо скрита перетинає, і це, на жаль, не є такою проблемою на фоні всього того потоку контрабанди, який існує. Ми більше знаємо про це з відгуків вже європейських фахівців і аналітиків, бо вони заявляють, що вже були абсолютно реальні випадки, причому і до Франції, і до держав там Бенілюкса, де вже було зафіксовано використання зброї саме українського походження. Які ще треба маркери, щоб зрозуміти, що наша зброя, вона вже мандрує. От і військова ситуація, і загострення криміногенної ситуації в Україні. Може вони спонукати на попит у пересічного громадянина, у пересічних громадян на зброю для самозахисту або для
Треба зрозуміти, що на сьогоднішній день ситуація така, що ми єдина в Європі практично держава, в якій немає закону. Держава про обіг зброї цивільного призначення. Просто немає такої норми. От коли ми там бачили, у нас законами існуючими дозволено мати зброю мисливського, там, спортивного призначення. І я вам хочу сказати, що якщо тільки оцінювати те, що у нас є зброя мисливської, це десь цифри близько 1,3 мільйона, 1,5 мільйона одиниць. Те, що є. І до того додайте десь 1800, а може вже і більше травматичної зброї. Тобто в законний спосіб на сьогоднішній день в Україні існує на руках у населення близько 2 мільйонів. До речі, от та травматична зброя, яку всі там називають, що вона там не смертельної дії і так далі, рівно вчора, вбивство, яке відбулося на Берестейській, воно відбулося якраз з стріляниною з травматичної зброї. Куля влучила так, і фахівці всі кажуть, що травматична зброя, вона в такій же мірі небезпечна. Що саме страшно виходить? Якщо держава не дає громадянам вибору на можливість захисту, правоохоронна система не встигає, їй не достає і професійності, і прагнення, і всього іншого на те, щоб вирівнювати криміногенну ситуацію. Ми, на жаль, це бачимо і потім завжди дуже таким позитивним заявам, які роблять постійно всі керманичі МВД, то виходить так, що ваше питання абсолютно доцільне. Люди починають шукати, а як захищати себе. Є сім'я, є бізнес, є якась нерухомість або щось. І, на жаль, це саме страшне, що утворюється, починається масова деформація суспільної моралі. Ті люди, які завжди поважали закон і раніше не допускали навіть думки про те, що не можуть перетинути ту межу, з якої починається беззаконня і свавілля, вони вимушено це роблять. І чимало є інформації про те, що люди законослухняні, вони такий крок зробили. Для них це, мабуть, вимушена ситуація. Але ви знаєте, от я дуже багато разів про це казав. Ну, знайдіть мені хоч одну оцінку в виступах керівництва правоохоронної системи, там, Ради національної безпеки, в оцінках президента Порошенка, от таку чесну, відверту оцінку того, що відбувається з суспільством. Ми ж з вами розуміємо, що людина, у якій в кишені з'являється пістолет, вона потенційно становиться більш агресивною. На сьогоднішній день взагалі агресія, вона стала частиною нашої суспільної моралі. Ми її бачимо прояви в простих нібито битових ситуаціях. Люди починають сваритися, водії вилітають один із одного із машини, починають мотузити, а інколи стрілятиме. Чимало випадків такі бачили. Битові ситуації десь в черзі, на зупинках громадського транспорту, там ще щось, вони можуть взриватися, здавалось би, на рівному місці. А слово «взриватися» сьогодні не знаєш, як використовувати, тому що сьогодні дуже часто навіть битові якісь сварки закінчуються мітаннями гранати. І яка от ситуація, вона зараз тільки розбирається в Харкові. Ну, хтось той пакет поставив з рівним пристроєм, все. І бабці от така, знаєте, пильна полізла до того пакету. І це велике щастя, там дитина 2016 року, і бабка, вони ж оба пострадали від того вибуху. Дай Боже, щоб живі залишилися там без якихось неймовірних ушкоджень. Це страшна картина, а про неї ніхто не говорить. От знаєте, ми з вами говоримо, а в оцінках ті, хто мав би дати суспільству, скажімо, розуміння того, що держава це бачить, що влада бачить, що з цим треба щось робити. Вже градус такої агресії суспільної, градус криміналізації суспільства неймовірно високий. І не бачити цього. І більш того, ще і лукаво нам розповідати, що все в Україні становиться краще практично кожен день. Ну, це, знаєте, просто жахіття для самого суспільства. А як ви ставитеся при такому агресивному психологічному стані, в якому знаходиться суспільство, як ви можете розцінювати можливість вільного продажу зброї? Чи готове до цього суспільство? Тому що потреба у суспільства є. Немає закону. Якими ще, можливо, правовими, як можуть ще діяти законодавчі органи і правоохоронні органи? Ну, я хочу висказати, ви знаєте, тут кілька думок з цього приводу. По-перше, на жаль, ми держава, яка абсолютно очевидно існує, розвивається як модель, знаєте, такого жандармської держави.
У нас завжди була таке потужне лобі з боку саме правоохоронців. Вони змінювалися, міністри змінювалися, але завжди охоронці займали таку позицію, що українське суспільство дурне, що воно, значить, агресивне і некероване і так далі. І тому в ніякий спосіб не можна, значить, дозволити появу такого закону. Як по мені, існування закону в державі, закону про обіг зброї цивільного призначення і боєприпасів до неї, це лише інструмент, це норматив, який дозволяє існування такого механізму, але це зовсім не означає тотальне озброєння суспільства і так далі, абсолютно. Тому що сам закон закладений, і його законопроект, до речі, лежить, він існує, він у Верховній Раді вже другий рік там поспіль. До речі, от реакція суспільства. Якщо ви пам'ятаєте, коли в позаминулому році з'явився закон, який, значить, створила адміністрація, сам президент, про письмові звернення, значить, петиція. Перша петиція, яка за 3 дні набрала більше 25 тисяч підписів, це була петиція саме про необхідність такого закону, про обіг зброї. Ну, президент поступив дуже мудро, скажімо, використовуючи тактику найкращих радянських часів. Була створена якась научна група, яка має все це вивчити, і вона може ще років 5 там бути. А визови реальні, вони ж існують. І тому, ви знаєте, сьогодні дуже легко маніпулювати тим, що от ми дійсно якесь бідляче суспільство, от всі почнуть валяти один одного. Це неправда. Поруч з нами є неймовірний приклад Молдови, яка, починаючи вже з кінця 90-х років, має такий закон. І Молдова, який дуже, до речі, жвава така політична життя, там протистояння, неймовірні демонстрації, не зареєстровано жодного випадку використання зброї. От у всіх цих масових заворушеннях і так далі. Дуже показово. Напевно, в Молдові трохи спокійніше, ніж Саша, в Україні. а я вам хочу сказати ще таку інформацію. Вона ж існує об'єктивно, тому що вона існує в звітах і прокуратури, вона існує в інших офіційних документах. І з тої майже 2-мільйонної маси 2-мільйонної маси мисливської там іншої зброї, яка офіційно зареєстрована, і травматично я маю на увазі, за минулий рік було скоєно, знаєте, скільки злочинів із зареєстрованої зброї? 69. Із 2 мільйонів 69. Тут ви навіть 1% не наберете від всієї маси. І здається, трошки більше 30 там з летальним ісходом, но існує світова статистика, накоплена десятиріччями, і вона говорить про те, що використання саме зареєстрованої зброї, от в усьому світовому обсязі злочинів з використанням зброї займає десь діапазон від 1 до 5%. Це неймовірно мало. Тобто це свідчення того, що зброя, яка зареєстрована в законному порядку, за яку несе персональну відповідальність той громадянин, який її придбав і так далі, вона неймовірно рідко взагалі використовується. Це світова практика. І тому я не думав би, що ганебно це було по відношенню до України от, з якимось перекосом. Проблема в іншому, що нема балансу. Ну, кримінальний світ є, він озброєний завжди. Людина, яка переступає межу і стає злочинцем, вона озброїться для того, щоб реалізовувати свої злочинні плани. А у відповідь вона заздалегідь знає, що їй ніхто не дасть опору. Пане Сергію, як вирішувати цю проблему? Будь ласка, дуже коротко. Дуже коротко. Я абсолютно переконаний в тому, що рано чи пізно і Верховна Рада, і держава все ж таки прийме рішення. Для мене достатньо цікаво, але таке питань чимало внутрішніх. І вчорашня заява, наприклад, Генпрокурора про те, що він підтримує легалізацію короткоствольної вогнепальної зброї. Я переконаний, що це рішення має відбутися в Україні. Воно все ж таки утворює можливість пересічному громадянину, який буде попадати під вимоги закону, захищати себе в той спосіб, який вважає доцільним. І це не зробить проблеми в Україні. Я переконаний в тому. Дякую. Сергій Шаповта, експерт з питань безпеки, був гостем сьогоднішнього ранку САБА. Ранок на телеканалі АТR продовжується. Залишайтесь з нами. Дякую, пане Сергію. Дякую, що запросили.